Євген Сосновський, фотограф, актор і головне, що він з Маріуполя. Це був жах. Ані води, ані їжі. І сніг топили, калюж набирали воду. До нашого будинку заскочили кадирівці. Ми почули дуже такі дикі жіночі крики, волосся в крові, переламані ноги. Я в своєму житті ніколи не бачив таких ран. Я повертаюсь назад, на мене вже дуло автомата. Що ці нелюди робили з цими похованнями? Тут люди. Завтра о 19:00 на НТН.